В МАГАТЕ заявили про атаки безпілотників по території Запорізької АЕС, яку контролюють російські окупанти. Зокрема, було уражено обладнання спостереження та зв'язку, а також військова автівка. Зазначається, що нині немає жодних ознак пошкодження критично важливих систем ядерної безпеки або безпеки на майданчику станції. Однак військові удари стали ще одним яскравим нагадуванням про постійні загрози для ЗАЕС та інших ядерних об'єктів під час збройного конфлікту, незважаючи на зусилля МАГАТЕ зменшити ризик серйозної аварії, яка може завдати шкоди людям і навколишньому середовищу в Україні та за її межами, наголошує агентство. Після отримання інформації від окупаційної адміністрації на ЗАЕС про атаки дронів, експерти МАГАТЕ відправилися оглянути три постраждалі місця. Їм вдалося підтвердити фізичний вплив вибухів безпілотників, у тому числі в одному з шести реакторних корпусів об'єкта, де, здавалося, було ураження обладнання, спостереження та зв'язку, пишуть у агентстві. Команда МАГАТЕ повідомила, що на одному з місць падіння уламків дронів біля лабораторії вони побачили плями крові поряд із пошкодженим військовим транспортним засобом матеріально-технічного забезпечення, що вказує на принаймні одну втрату, йдеться у заяві МАГАТЕ. Крім того, за словами експертів, протягом дня на місці вони чули вибухи та стрілянину, а ще кілька артилерійських пострілів поблизу заводу. Хоча команда наразі не помітила будь-яких структурних пошкоджень систем, конструкцій, компонентів, важливих для ядерної безпеки або безпеки станції, вони повідомили про спостереження незначного поверхневого опіку верхньої частини даху купола реактора блоку 6 і подряпин на бетонній плиті, що підтримує резервуари первинного зберігання підживлювальної води, розповіли в МАГАТЕ. Нагадаю, що 7 квітня в Міжнародному агентстві з атомної енергії розповіли про атаку невідомого безпілотника по території та одному з захисних куполів окупованої Запорізької АЕС. При цьому російська корпорація Росатом звинуватила ЗСУ в начебто трьох атаках дронів на ЗАЕС. Однак представник ГУРУ Андрій Юсов заявив, що Україна не причетна до жодних збройних провокацій на території незаконно окупованої Росією ЗАЕС. Держава-агресор, котре наражає на небезпеку ядерний об'єкт, цивільне населення та навколишнє середовище всієї Європи, наголосив Юсов. Також він нагадав, що удари, зокрема імітаційні, по території української атомної станції, як і розміщення там військ та озброєння, і мінування об'єктів ЗАЕС, давно вже є відомою та постійною злочинною практикою окупантів. Він наголосив, що Росія має вивести війська з усіх об'єктів ЗАЕС, адже лише це дозволить відновити дотримання усіх необхідних міжнародних норм та контролю над важливими об'єктами атомної енергетики, зазначив Юсов.